Незважаючи на те, що у нас дуже складна ситуація в країні, аграрії Одещини згуртувалися, вони вийшли в поля своєю технікою, робітниками і стартувала посівна кампанія весняних польових робіт. І на сьогодні ми маємо вже перші цифри, вже більше 22 тисяч гектарів засіяно, це переважно горох і ячмінь. Тобто забезпеченість на сьогодні є, рішення вийти в поля і працювати є, і ми вважаємо, що і Одещина, і Україна буде забезпечена хлібом. Які все-таки особливості, які найбільші проблеми зараз із, власне, проведенням посівної кампанії? У нас особливих великих проблем на Одещині немає у зв'язку з тим, що в нас спокійніше, ніж в інших регіонах. Тобто йде все по плану. Із нагальних питань – це забезпеченість паливом, насінням, засобами захисту рослин. І на сьогодні ці питання тримаються на контролі нашого департаменту, Міністерства аграрної політики. Можу зазначити, що по насінням забезпеченість на 80%, 20% – це те, що аграрії сплатили, але ще й не отримали насіння, яке має бути імпортним. Але на сьогодні ми з ними на зв'язку і в ручному режимі вирішуємо для того, щоб аграрії отримали свій насінневий матеріал. Також є вітчизняні виробники, які додатково роблять пропозиції по тим позиціям, які не закриті. Щодо добрив, є механізм впровадження державою закриття заборона експорту добрив, тобто всі залишки, які є в країні, вони доступні сьогодні для аграріїв. По засобам захисту рослин забезпечують на 66% – це теж дуже добрий показник. І сьогодні нестачі в засобах рослин немає. Щодо забезпеченості працівниками в час мобілізації, впроваджено механізм бронювання робітників, тобто аграрні підприємства сьогодні можуть звернутися до Міністерства аграрної політики і надати пропозиції щодо бронювання робітників. І робочою силою на сьогодні аграрні підприємства забезпечені. Виноградарська діяльність, де потребує ручного труда, теж забезпечена. Ми маємо на Одещині вже більш 500 робітників, які заброньовані. Тепер аграрні підприємства мають звернутися до військових районних адміністрацій для того, щоб зареєструватися у військкомату, щоб ці робітники не були мобілізовані. Щодо фінансової підтримки, теж є рішення, ми розуміємо, що та підтримка, яка була в 2021 році, вона працювати не буде, бо кошти переведені в резервний фонд, але держава і тут не стала осторонь, прийнято рішення урядом впровадити механізм кредитування, він стосується аграрних підприємств, які обробляють площу земель не більше, ніж 10 тисяч гектарів землі, мають оборот не більше, ніж 1 мільярд гривень, кошти можуть отримати до 50 мільйонів гривень, строком на 6 місяців, під 0% з коефіцієнтом 0,4, тобто для отримання 1 мільйону гривень необхідно надати в заставу на вартість на 2,5 мільйона гривень. І тут не тільки основні засоби можна надавати в заставу, але й розглядається питання, щоб надавати в заставу саме зерно, яке на залишках. Аграрії не мають можливості його продавати, порти заблоковані, в найближчий час вони розблоковуватися не будуть, тому держава впровадила такий механізм, що можна під заставу зерна отримати кошти. Ще включився аграрний фонд, тобто держава на сьогодні напряму викупає пшеницю у аграрних виробників. І ще до додатковий механізм по підтримці фінансування. Це держава впровадила державні гарантії для банків. На сьогодні держава гарантує банківським установам 80% портфелю кредиту. Тобто це теж дуже добрий механізм. І є ще одне важливе рішення, яке прийнято Верховною Радою 3 дні тому, підтримано. А це спрощення системи оподаткування незалежності від виду діяльності, підпадає під цей наш весь аграрний сектор. Тобто наші підприємства будуть сплачувати лише 2% від загального обороту підприємства. Вони не будуть сплачувати податок на прибуток, не будуть сплачувати ПДВ. Буде це відбуватися за правилами третьої форми оподаткування, і це буде ця спрощена система, вона буде впроваджена на період воєнного стану. А потім? А потім будемо дивитися потім. Зрозуміло. Скажіть, які прогнозні показники взагалі по врожаю цьогоріч за умови те, що от все буде так, як воно є зараз?
Якщо буде так, як воно є зараз по плану, і в нас буде мирне чисте небо, то прогнози дуже добрі. Стан озимих посівів на сьогодні задовільний по пшеницям і по ячменям. Аграрії своєчасно підживили культури. На сьогодні ми плануємо посіяти ярових культур більше ніж 750 тисяч гектарів. І все, що для цього необхідне, воно є. Тобто ми отримуємо, що показники по врожайності будуть добрими. Я не думаю, що ми зможемо догнати минулорічний показник в більше ніж 5 мільйонів тонн. Але десь до цього ми плануємо амбіціозно, що ми можемо зробити. Ініціативи, які от були щодо додаткових площень, щодо зрошення, я от з паном Муратовим спілкувався, він казав, що є багато ініціатив щодо збільшення врожайності. Чи вони працюють зараз, чи є на це фінансування? Так, в нас є дуже великі проєкти. В минулому році ми зробили 12 проєктів щодо реконструкції наших зрошуваних систем. Самі проєкти були профінансовані, робота по проєктах була профінансована з обласною радою, і держава була готова і на сьогодні готова надати ці кошти для того, щоб зробити цю реконструкцію. Але у зв'язку з введенням воєнного стану ці проєкти заморожені, вони приостановлені і надалі будуть продовжувати працювати після закінчення воєнного стану. І ми дуже сподіваємося, що це найближчим часом закінчиться і ми зможемо знову відбудовувати наші зрошувані системи. Сьогодні в ручному режимі ми підтримуємо наші системи, там, де є якісь поломки або ще щось, вони звертаються безпосередньо до нас і ми надаємо ту підтримку.